Юрій, я тебе вітаю. Сьогодні останній день експозиції твоєї першої персональної виставки. І скажи, як тобі цей досвід? Ну, для початку цей... Привіт! Для початку цей досвід... Насправді мені дуже сподобалося відчувати кожен період виставки, як її підготовку, відкриття, тривалість. Я думаю, закриття теж мені сподобається. Загалом досвід чудовий, тому що досить багато знайомств. Ну, я не очікувала, наприклад, там якоїсь співпраці. Загалом це ще чудовий досвід, як для мене, як для творця, тому що впродовж підготовки було зроблено дуже багато роботи, змін, експериментів, тому це чудовий. Я дуже рада, що тобі все сподобалось. І от в цьому світі тепер стало дуже важко щось планувати на майбутнє. Проте я гадаю, що кожна людина якось бачить себе там через рік, два, можливо, навіть п'ять. Це такі сміливці, певно. Але як бачиш себе саме ти? До речі, я недавно стикнулася з такою проблемою, що я все ж таки не на тому місці, де я знаходжуся, тому що я зараз дуже мало малюю, дуже мало творю. І в мене дуже мало часу на творчість. І подумала, що все ж таки потрібно розставити так пріоритети, щоб я йшла за своїми бажаннями. Бо в майбутньому все ж таки більше часу хочу присвячувати творчості, новим відкриттям для себе як техніка, так, можливо, виставкові діяльності, тому що мені досить сподобалося, я загорілася цим. Тому думаю, що буду далі розвиватися в цьому напрямку. Чудово. І які ти можеш дати три поради молодим художникам саме в реалізації такого власного проєкту? Перш за все, це не боятися експериментів. Пробувати всі можливі матеріали, техніки, просто не боятись, переступити через «не хочу», «боюсь», те, що мені не вдасться, і спробувати, навіть якщо це буде невдача, це, мабуть, буде друга порада, то її потрібно сприймати як свій досвід, її потрібно сприймати не як невдачу, більш так, можливо, апатично ставитися до того, що ти робиш, не настільки критично до своїх робіт. Ось, і пробувати, однозначно пробувати дуже багато, і не зупинятися, не обривати, ну, доводити до кінця. Тому це будуть мої поради такі найголовніші. Я дуже дякую тобі і сподіваюся, майбутні художники, молоді, які захочуть реалізовувати свої персональні виставки, дослухаються до твоїх слів. Так, я надіюсь. Я агітую всіх молодих творців, всіх бажаючих подавати свої проекти в галерею ЛНАМУ. Тому що навіть якщо у вас щось там не закінчено, навіть якщо ви десь переймаєтеся, що десь там недописаний опис або не всі ескізи продумані, спробуйте відбір, хоч він, мабуть, і складний процес переходить, але у вас є можливість, і її треба використати, спробувати. Тому агітую всіх молодих митців подавати свої проекти. Дуже дякую тобі. Дякую.